глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Російська преса, російські спортсмени та тренери з гучними іменами знову зайшлися в антиукраїнській істериці. Цього разу причиною стало небажання української команди разом із рештою збірних стоячи аплодувати російській фігуристці Камілі Валієвій. Про це пише у своєму блозі на Фейсбуці волонтерка Наталія Юсупова. Далі слова автора без змін. Дружина прес-секретаря президента Росії Навка, яка, до речі, родом з України, висловилася, мовляв, це ганьба себе так поводити. Та невже? Ганьба – це аплодувати злочинній владі, при якій ви жируєте і робите вигляд, що ви поза політикою. Ганьба – це ви всі разом узяті, які спокійно спостерігають, як ваша армія восьмий рік убиває і веде війну проти України. Ганьба – це їздити на територію України, яку Росія окупувала. Мерзотно, кажете, стоячи не аплодувати вашій фігуристці? Мерзотно брехати щодня про українців, жодного слова правди, одні помиї та плювки. Мерзотно – це ваша влада і політики, що уявили себе царями і панами. Мерзотно і ганьба – це вся ваша нелюдська ватна суть – опановувати чужі території, вести війни і руйнувати. Ви є ганьба цього світу, і навці особлива ганьба – народитися в Україні, при цьому байдуже споглядати, як нашу країну рвуть на частини. Угу, не дочекаєтесь, і не дочекаєтеся, щоб вам аплодували. Країна без права носити свій прапор – ось це точно ганьба, констатувала Юсупова. Нагадаємо, зимова Олімпіада у Пекіні ще тільки розпочалася, а кількість скандальних випадків уже перевищує всі очікування. Причому ці скандали роздмухують представники країни, про яку, в принципі, на цих змаганнях заборонено згадувати. Йдеться про Російську Федерацію, яка через допінг-скандал відсторонена від зимових ігор у Пекіні. Російські спортсмени виступають під англомовною абревіатурою Олімпійського комітету Росії – РОК, яку розшифровувати заборонено. Прапор РФ на всіх церемоніях замінений білим полотном з символом Олімпійського комітету Росії без написів. А замість національного гімну для них звучатиме вступ до концерту номер 1 Петра Чайковського. Здавалося, все зрозуміло. Спортсмени без прапора та гімну, яким дозволили брати участь в Олімпіаді, мали б радіти хоча б такі можливості виборювати нагороди. Проте це не про росіян. Надивившись Russia TV, де їм постійно говорять про виключну роль і місце Росії, представники делегації РФ постійно знаходять привід для обурення. Спочатку їх неабияк роздратувала відмова українців фотографуватися з російськими спортсменами. Потім вони збудилися на рішення українських спортсменів відповідати на запитання журналістів лише українською або англійською мовами. Але найсильніше обурила реакція українців на виступ їхньої фігуристки. Точніше, відсутність будь-якої реакції. Що ж сталося? Під час командного турніру з фігурного катання на Олімпіаді 2022 у перший день змагань у цій дисципліні українці не аплодували росіянам стоячи. Це роздратувало росіян, але справжній вибух російської гнилі відбувся 6 лютого. Після феєричного, на думку росіян, виступу їхньої Каміли Валієвої, українська делегація знову не стала плескати. Не знаю щодо феєричності виступу, а от істерика в сусідній країні сталася дійсно феєрична. Шквал обурення від усіляких Навок, Ягудіних, Тарасових, Бутирських та Родніних лише за те, що українці не плескали стоячи виступам якихось спортсменам під невідомим прапором. Ви серйозно? До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.